Ma kakva veštica, ona je zlatna.
Dobra bila.
стало, батько? Нечемо мій пеш плакати. Знісмо дощі за то, що ти мислиш, стане? Ведь на наших дедів ми спасти у яда. Ма како в деду? Како в яда? О чому ви то причате сада? Ми імамо деду і до квіно в деду. Сваки годину працює деду. Наші похорони за годину мову, але нечі за два за годину. А нечі, яко нечі? Нечі! Oh, Desimaro, Mari!
Нова година, вкусна лада, та се сприйма.